О. О. Пригадую фразу классика. Используй то, что под рукою, и не ищи себе другое. Вилли Фок на пол світу за 80 днів. Відпустка на носі у нас у Поп-Прем'єра, друзі. І символ сьогоднішньої нашої програми – ось ці в'єтнамки, шльопки, ласти, або, ну, просто... Хороші в'єтнамки. Хороші, причому, за дорого. 300 гривень. Нормально. Поліна, ти як приїжджа, як завжди, повелася на неправильну ціну. Сьомий кілометр, да? Друзі, сьогодні у нас просто мега-абсурдний ефір, тому що абсурдні події відбуваються у світі зараз. Том Круз нещодавно представив світу свою нову пасію, і папарацці не змогли дізнатися, хто це. Вона була в настільки великих чорних окулярах, що зазирнути під них було нереально. А бойфренд Ріани, він знову попав в якусь аварію, знову когось побив, знову у нього питання з законом. Крісу Брауну знову світить один рік. І тепер уже не умовно, а насправді. Ну і Карл Лагерфельд наостанок вирішив зняти свого бодігарда як обличчя нової осінньої колекції. 14 років дядько стояв біля нього і біцепсами відлякував фанатів, і ось нарешті достоявся. Вдохновення. Дивіться сьогодні у поп-конвеєрі. Ти вмієш танцювати? Ні, давай пообнімаємося під музику. Громкий голос у вас який. Давайте, я чаю, давайте бухнем. Но одним лишь звоном бокалов все не обошлось. Мне посчастливилось осуществить практически невозможное. Знімальна група М1 прямо зараз знаходиться на зйомках кліпу співачки Джамали на пісню «Осень с твоими глазами», можно так называть эту песню. Это видео на песню «Осень твои глаза». Однозначно одно, что это навеяно фильмом Тима Бартона. Маша Шубіна організувала чергову виставку своїх робіт під назвою Lost and Found Adaptation. Таке складається відчуття по Маше, що вона постійно живе в таке своє удовольствие. Вона настільки сиборит, що і гедоніст, що вона завжди тільки робить, що розвлікається. Depeche Mode зібрали на Олімпійському мало не весь Київ. Ну, судячи по твоєму зовнішньому вигляду, Поліна, ти була на балеті. А з ким? Ну, з балерином в лосінах. Ні. Все було от наоборот. Я була з... Без лосін? З лисим мужчиною. Та ти що? Да. Балерином? Ні. З Гошей Куценко. Ну, співак, актор і балерон, значить, також. Було так? Все время работаєш. Чаще себя просто лошадью какую-то. И сегодня день такой, у меня выходной день от съемок, концерт в Киеве, я просто счастливый человек сейчас. Ему удаются роли крутых парней. Маньяк. И с музыкой у него все в порядке. В пятницу Гоша Куценко отыграл сольник в одном из клубов столицы. Не буду скромничать и скажу, что буквально с первых минут пресс-конференции мне удалось обратить на себя внимание Гоши. Громкий голос у вас какой. Давайте, я чаю, давайте бухнем. Но одним лишь звоном бокалов все не обошлось. Мне посчастливилось осуществить практически невозможное. Одно время я не пил, я сейчас вот так тоже держу себя в руках, но я не пил достаточно долго, 5 месяцев. И как раз когда начались съемки, я забухал. Налейте виски, выключим, я тоже. Вискаря лучше налейте, я буду пить как сумасшедший еще посуду. Не надо, не заводитесь. Просто виски налейте и все. Канал М1, ваши аплодисменты, хорошо. Не пойдем, поэтому вам песня. Песня «Хочу бить посуду» посвящалась мне, то разбить тарелку должна была именно я. Я такое ощущение, что вы не обращались сегодня. Мне говорят, спасибо. Вы выступаете на Украине, на родной земле. Вы действительно